І на сьогодні маємо понад 7,5 тисяч нових хворих на ковід. Така оновлена статистика МОЗ. Ушпиталили при цьому майже 3 тисячі пацієнтів. Тих, хто одужав, більше, ніж 5 тисяч. Летальних випадків 121. У трійці коронавірусних лідерів – Одеська, Харківська, Львівська області. Київ, який тримав першість протягом кількох останніх місяців, здав позиції хворих утричі менше. Водночас медичні чиновники нагадують, що така статистика – звичний спад вихідного дня – а на хвилю зростання інфікованих очікують вже після новорічних свят.